Вітаємо в студії «Вечерпно». З вами Анна Романенко та наш підсумок новин. Сьогодні ми поговоримо про те, чим жила Черкащина цей місяць. Наприкінці вересня до Черкас завітав міський голова Львова Андрій Садовий. Наше місто він відвідав у рамках форуму «Urban Talks». Очільнику культурної столиці України наше місто сподобалося, і він навіть відзначив, що приїхав би сюди з родиною. До слова, він порадив міському голові Черкас не роздавати посади в міській раді за партійними квотами. А от депутата міської коаліції міського голови Черкас Анатолія Бондаренка цього місяця було не переливки. Після скандальної сесії Черкаської міської ради, яка несподіваним чином відбулася в Каневі, ввечері 28 серпня на керівника комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» та депутата міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Павла Карася було здійснено збройний напад. Серйозних тілесних ушкоджень він не отримав, однак відразу по цьому заявив про політичний підтекст цієї акції. Постраждав принаймні матеріально і колега Павла Карася по фракції Іван Сухарьков. 22 вересня у дворі однієї з черкаських багатоповерхівок згоріло його авто. Основна версія слідства – підпал. Так і хочеться сказати, хто ж наступний, але ми будемо вірити в краще. Черкащина покращила свої інвестиційні показники. Наша область піднялася на 4 позиції згідно дослідження рейтингового агентства «Єврорейтинг». І хоч до трійки лідерів ми не входимо, Черкащина серед твердих середняків і нині займає 14-ту сходинку в цьому рейтингу. Окрім того, підвищити свою привабливість для інвесторів наша область матиме змогу 11 жовтня під час традиційного економічного бізнес-форуму 2018. Із 27 вересня в Україні набув чинності закон, який посилює міру покарання за порушення правил дорожнього руху. В першу чергу він вдарить по порушниках правил паркування, нетверезих водіях та тих, хто перевищує швидкість. Для нашої області це надактуально, адже лише протягом вересня в ДТП загинула не одна людина. Жертвою нетверезого водія в Кам'янці стала 25-річна Галина Старченко. Водій вазу не тільки збив дівчину біля воріт її дому, але й протягнув 50 метрів. Наразі він перебуває під вартою. А от причиною трагедії в сім'ї жителів Київщини стала яма на дорозі поблизу Лисянки. 27-річний водій хотів обігнати позашляховик і втрапив колесом у яму. Автомобіль викинуло з дороги на дерево. Від удару водій вилетів із салону. На жаль, йому вижити не вдалося. Також у цій автопригоді постраждала його дружина на 8-му місяці вагітності та 7-річний син. І цілий екшен можна зняти про спецоперацію харківської поліції, в ході якої був затриманий 26-річний чоловік, який замовив вбивство власниці стоматологічних кабінетів у Черкасах, з якою мав близькі стосунки. Чоловік планував убити 44-річну бізнесвумен та заволодіти її майном. Собі у спільники підшукав харків'янина, який мав стати виконавцем злочину. На щастя, поліції вдалося попередити його, а ласого до чужих грошей чоловіка затримали безпосередньо у квартирі жінки. Харківська поліція запобігла скоєнню особливо тяжкого злочину в місті Черкаси. В ході розробки оперативної інформації поліцейські встановили жінку, якою виявилась місцева мешканка міста Черкас, якої 44 роки. Вона займається бізнесом і матеріально добре забезпечена. Також працівниками карного розшуку встановлено і особу, яка готувала умисне вбивство та підшукувала подільника з метою заволодіти грошовими коштами та ювелірними виробами, які належали потерпілі. Поліцейські дізналися про детальний план вбивства і розпочали відповідну розробку, в ході якої було детально задокументовано вказані факти. У транспортній ізоляції опинився цілий мікрорайон в селі Руська Поляна під Черкасами. Майже 3 роки, хоч і з перебоями, населений пункт обслуговував черкаський перевізник. 15 вересня у нього закінчився договір і автобус просто не вийшов на рейс. Тепер мешканцям села доводиться долати по 3 кілометри до іншого маршруту, що довезе їх до Черкас.
Руськополянці пообивали вже пороги всіх владних кабінетів, однак поки що жодної реакції не отримали. А тим часом це не єдина біда селян. Адже й дорога, що веде до сіл цього напрямку, розбита вщент. Люди вже декілька разів виходили її перекривати з вимогою нарешті розпочати ремонт злощасного напрямку. Адже асфальтне покриття там видніється лиш де-не-де. Цього року День міста Черкаси відзначився встановленням чергового національного рекорду України. У долині Троянд відбулася битва за місто. Це онлайн-гра з найбільшою кількістю учасників на одній колективній шаховій дошці. Живі фігури робили ті ходи, які обирали команди Придніпровського та Соснівського районів Черкас. Завдяки тому, що на одній дошці одночасно грали 234 людини, цей рекорд став унікальним. Не менш унікально напередодні замковим спуском промчалися саморобні тачки. Ці перегони «Крутий спуск» в місті проходять другий рік поспіль. Взяти участь в них може будь-хто, у кого вистачить фантазії змайструвати оригінальний транспортний засіб, що вразить суддів не тільки своїм зовнішнім виглядом, а й зможе найшвидше подолати спуск. Наш підсумок добіг кінця, а ми бажаємо вам креативності та натхнення на увесь місяць.